електробуси замість дизельних автобусів. У Сумах депутати розглядали петицію стосовно заміни автопарку КП «Електроавтотранс». Міський голова підтримав ініціативу і дав доручення профільному заступнику опрацювати питання. Прошу вас опрацювати, порахувати все, опрацювати, які моделі зараз випускаються в Україні вже є. Якщо їх немає, то які західні аналоги, де вони випускаються, які їх пасажиромісткість, яка буде собівартість, все порахуйте і вийдіть ви з пропозицією щодо заміни в подальшому. Проект рішення містив дві редакції щодо її підтримки та непідтримки депутатами. Жодна з редакцій не набрала необхідну кількість голосів. Деякі депутати висловились категорично проти. Як ви зменшите вартість проїзду? От скажіть мені, будь ласка, от з економічної точки зору, як за 7,5 мільйона купити автобус і зменшити вартість проїзду?